У Чернігові почали встановлювати ковзанку. Через карантин цього року головна ковзанка міста буде у парку культури відпочинку. Її планують відкрити до Дня Святого Миколая – 19 грудня. Про це Суспільному повідомила заступниця начальника управління культури і туризму міськради Катерина Литвин. За її словами, в онлайн-голосуванні у соціальних мережах більшість чернігівців підтримали встановлення ковзанки. Її вирішили перенести зі звичного місця на Красній площі до парку культури через загрозу локдауну. Там її утримання буде дешевшим. Через карантинні норми чернігівцям доведеться заздалегідь планувати катання на ковзанах. По-перше, люди, які там катаються на своїх ковзанах, вони взагалі в цьому році, ми їх будемо так радіти ним, тому що це теж певна там безпека. А говорити про масковий режим на вулиці, так, ми закликаємо, але все ж таки на вулиці не всі там носять маски, і можливо також це може бути. Обов'язково електронна реєстрація, попередній запис, щоб не більше там визначеної кількості буде розраховано, скільки людей на квадратний метр там може бути одночасно, і від того, щоб знову ж таки не було того великого скупчення.